подивіться, подивіться. З каменя побудований, двер залитий. Ось такий поверх. Звичайно, тут можна сховатися. 72-річний Олексій Возний, житель Старокостянтинівської громади, показує погріб, який слугує йому укриттям. Чоловік прокидається вночі, коли чує сирени. Ну, що буде, то буде. У мене такий, що Бог дав мені, скільки жити, так і буде. Погріб в мене то є, що можна сховатися. Ну, якби вже десь тут прямо в селі десь бахкало, рвалося, то може б і сховав бися. Сусідка Сергія Возного Оксана каже, у погрібі перечікувати тривогу взимку холодно. Жінка сигнал про загрозу чує з радіо. Кожну ніч люди не сплять. Кожну ніч люди не сплять. Хоча вони й не виходять з хатів, але вони все чують. Не сплять люди, тому що як же ж люди будуть спати, якщо тривога і хто його знає. Над головою літає, над хатами пролітає, це дуже страшно. Прокидається під час тривоги та чекає у верхньому одязі завершення Людмила Драган. Сижу в хаті, в льох спуститься мене інвалід з колясці. Зразу сирена і не спиш. Це ж відколи вони нам кидають і ми так і не спимо. Просипаємося і отак. Кричу на сина, що вставай, бо він може лежати, тако під стіну втікає, бо в мене зовсім не ходячий. 24 ночі з 27 була загроза атак Росії на Хмельниччину, найчастіше Старокостянтинівську громаду. Таку кількість ми порахували на офіційному телеграм-каналі Повітряних сил Збройних сил України з початку цього місяця. В середньому тривога тривала до 2 годин. У громаді проживають зараз 52,5 тисячі людей, розповідає Старокостянтинівський міський голова Микола Мельничук. За його словами, від російських ударів тут ушкоджені були, зокрема, житлові будинки. І ушкодження були, і житлового фонду. І там школи, котельні, тобто інфраструктури. І, звичайно, що всі потерпають від повітряних тривог, від переживань. Це, звичайно, приносить шкоду здоров'я. Координаторка громадської приймальні Української гельсінської спілки з прав людини у місті Хмельницькому адвокатка Анастасія Площинська розповідає, люди можуть отримати статус потерпілого від воєнних злочинів, якщо здоров'я їх погіршилося через російські обстріли. По-перше, потрібно цей стан зафіксувати. Потрібно звернутися в лікарню, якщо це було завдано шкоди здоров'ю, навіть якщо це психологічний стан, тому що це також є шкода і підпадає під категорію воєнні злочини, якщо страждає дитина. Далі, якщо дійсно є завдана шкода, якщо вона підтверджена, це висновок лікаря, потрібно звертатися в правоохоронні органи з заявою. Який там сон? Ховаємося, звісно, але це таке. Зразу повітряна тривога, а ні, то на телефон ми вже знаємо, в якому розстоянні знаходиться шахет від місця призначення, де він куди має влупити. Для жителів Старокостянтинова облаштували, зокрема, такі укриття, які є у підвалах навчальних закладів та житлових будинків. Жителі сіл громади можуть використовувати, зокрема, власні підвали, а також погреби. У селах облаштовані також укриття в навчальних закладах, каже начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Старокостянтинівської громади Ігор Михалечко. Загалом у громаді облаштували на сьогодні 156 укриттів. З них 2 сховища, 37 протирадіаційних укриттів, решта – це найпростіше укриття. Де розташоване найближче укриття, знає місцева жителька Галина. Ну, в школі, вон там, через дорогу. Я нікуди не йду, бо що маю молюся ти на тому. Я лягаю, але я не сплю, я тоді вже до ранку не сплю. Як розповідає адвокатка Анастасія Площинська, коли буде передбачений механізм компенсації, її отримати зможуть люди, які зафіксували шкоду від воєнних злочинів. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.